Світлана Снігур працює у Тернополі, а живе в селі Глибочок Тернопільського району. Автобус до її села відправляється з цієї зупинки. Тут купа людей їде, море народу з району, і всі стоять на дощах, на снігах. Одна лавочка малесенька, там троє можуть сісти, аж там десь в куті. А то хто сідає на бордюр, хто сідає на сходи, хто не годен стояти. Тернополянка Лариса Потапенко чекає автобуса, щоб доїхати до бібліотеки на Новому Світі. Вітер, холодно, і ми стоїмо і чекаємо. Я не знаю, я вже засікла, я вже минут 15 стою. Ну, так що... Бажано, щоб тут була зупинка нормальна, оборудована. Якщо погана погода, треба десь ховатися. Данило Чепіль – архітектор. В Тернопільському управлінні містобудування та архітектури пропрацював більше 10 років. Оскільки майже всі пасажири, котрі їхали, це були сільське населення, то міська рада ніколи не ставила такої цілі облаштувати тут серйозну зупинку міського транспорту. Сьогодні, коли змінилася транспортна схема міста, коли ми маємо вже міський транспорт закільцьований не тільки до Білої, але маємо через комбайний завод на промислову зону і маємо дуже багато транспорту на Гріга чи до гуртожитків, котрі стали житловими будинками комбайного заводу. Все це разом говорить про те, що цю зупинку, шостий магазин, десь треба облаштувати. Місця, щоб встановити навіс, тут замало, повідомив начальник управління транспорту Тернопільської міськради Олег Вітрук. Архітектор Данило Чепіль прокоментував, як можна облаштувати зупинку. Існують заїзди в бувший склад аптечний, існують заїзди в іншу територію і є вже так звані дрібні торгові об'єкти. Якийсь один з маленьких торгових об'єктів, який не прив'язаний фундаментами до глибоко в землю, який можна перемістити за 5 хвилин краном, повинен бути переставлений. Якщо потрібно, зрізається одне дерево, котре дуже мішає, і облаштовується навіс зупинки громадського транспорту. Щоб дізнатися, чи планують облаштувати зупинку громадського транспорту біля шостого магазину, ми звернулися до міської ради. Речниця міськради Мар'яна Зварич пообіцяла прокоментувати ситуацію завтра. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.